Всім великий привіт! Сьогодні готуватиму холодець. Знаю, що кожна господиня готує холодець по-різному, якось по-своєму, можливо, передається з покоління в покоління. Буду рада знати, як ви готуєте холодець, буду рада почитати в коментарях. Буде дуже цікаво також почитати, які овочі додаєте до холодцю. А можливо, хтось любить лише залити м'ясо чистим бульйоном, тобто такий класичний холодець. Тож обов'язково діліться, як ви готуєте для своїх близьких. М'ясо додаю в каструльку і завжди першу воду зливаю, також прополоскую м'ясо і саму каструльку заливаю чистою водою. І ось зараз утворюється ще піна, тож звичайно її збираю і стараюся зібрати ось цей жир, який також є на поверхні цього бульйону. Далі, коли розливається холодець тарілочки, то цей жир застигає і утворюється смалець. Я цього не люблю, щоб холодець був прозорим, тож я для себе збираю. Звичайно, в тарілочках, можливо, навіть і не в усіх буде застигати цей смалець, але він не буде вже таким густим, твердим і не буде його так багато. Щоб холодець гарно пахнув, звичайно, додаю овочі. Це нарізаю цибулю, ось так її нарізаю на половинку, розрізаю ще на половинки. Також додаю корінь селери, корінь петрушки, а також моркву і розрізаю ось на такі немаленькі частинки, щоб краще все проварилось і також, щоб весь смак і запах цих ароматних овочів вийшов в бульйончик. Далі всі овочі, які нарізаю, додаю в бульйон, щоб вони готувались разом з м'ясом. Холодець завжди готую довго, на маленькій температурі, ніколи його не помішую і готується він у мене до тих пір, поки не почне застигати. По кількох годинах варіння холодцю набираю 2-3 ложечки до тарілочки, ставлю в холодильник і тоді вже орієнтуюсь, наскільки застигає холодець. Люблю, щоб сама маса холодця була дуже ніжною, такою не твердою, щоб саме желе було такої м'якої, гарної консистенції, а не твердим. Далі до бульйону додаю також приправи. Це у мене сіль, перець, також перець пахучий горошком, лист лавровий. Коли вже готовий бульйон, ось так переціджую його, щоб він був чистеньким. І далі, якщо ще є ось такий жир ззовні, я також його збираю. Бульйону у мене вийшло досить багато, не помістилась в одну мисочку, тому я ще перелила в каструльку. З каструльки також збираю ззовні ось цей жир. Після того, як бульйон вже чистий, я видавлюю чесничок, кілька зубчиків в одну каструльку, ну і в другу миску, в якій у мене є бульйон, і чеснику видавлюю досить багато, щоб сам бульйон гарно пахнув цим чесником. Люблю, коли холодець добре пахне чесником. Також підсолюю, додаю перець, якщо там не вистачає, і добре все перемішую. Далі відварила вже яйця, розрізаю їх на половинки. У мене вийшло 12 мисочок холодцю. Спочатку викладаю ось так яйця в кожну мисочку, далі викладаю моркву з однієї сторони, а з другої сторони викладаю горошок. Горошок консервований. Під яйце можна положити також маленький шматочок листочка петрушки. Коли, наприклад, перевертаємо холодець з мисочки на іншу тарілочку, то дуже гарно буде дивитись знизу не лише яйце жовте, але й листочок петрушки, який також буде додавати свого кольору. Далі ззовні викладаю м'яско, я його обчистила з кісточок. Кожен може на свій смак виложити вже чи до мисочки, чи до будь-якої прозорої посудини. Це вже в кожного своя фантазія. І далі заливаємо бульйоном.
Зовні викладаю ось так по гілочці петрушки. Ось так по-багатому смачно і також ситно виглядає холодець з внутрішньої сторони. Коли перевернути його на тарілочку, можна удекорувати ще зеленню ззовні, щоб додавала вона більш яскравішого зеленого кольору. Друзі, дякую всім за перегляд, дякую, що були сьогодні зі мною. Напишіть також в коментарях, чи готуєте ви холодець, що додаєте до холодцю. Буде дуже цікаво почитати, можливо і я використаю ваші ідеї до своїх страв. Також запрошую підписатись вас на канал, якщо ви ще не підписані. А ми з вами зустрінемось уже в наступному смачному відео. Усім до зустрічі і усім па-па!